Вони проти, аби на них економили. Обурені намірами держави, люди виходять на мітинг. Ми тут, тому що чергова обдіраловка, грубо говоря, наш військових пенсіонерів і пенсіонерів всіх категорій. Якщо буде відмінені льготи, то мені загрожує те, що треба вийти ось сюди на ступеньки і тут мені жити. Тому що моя пенсія не забезпечить проплату тих умов, в яких я сьогодні проживаю. Ми і так на тисячі существуємо. От я проработала 50 років тут. 50 лет, а получает 1200. Можно прожить? Пусть себя снимут все льготы, а не с нас, пенсионеров. Верховная Рада, министры и прочие. И пусть им пенсию назначат потолок до 5000, не больше. Дайте им минимальную пенсию. И мы посмотрим на них. И пусть отберут у них маєтки, багатство їх все. Пусть они попробують на наши. Мітингувальники підготували звернення до Кабміну з вимогами залишити виплати на тому рівні, який існує зараз.